З нами на зв'язку Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаємо. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в енергетичній системі України станом на сьогодні? Станом на зараз в енергосистемі немає дефіциту. Енергосистема працює стабільно, контрольовано. Ми передбачаємо можливий ріст споживання у зв'язку з похолоданням, однак генерація до цього готова і сподіваємося обійтися без обстрілів і пошкоджень. Хоча, звичайно, в прифронтових регіонах у нас практично кожного дня, як ви і зазначили вже перед нашим включенням, практично кожного дня є певні пошкодження, є обстріли, на жаль, цих регіонів, і об'єкти енергетики зазнають тих чи інших пошкоджень майже постійно. Ми намагаємося якомога швидше відновлювати, де це дозволяє в першу чергу безпекова ситуація, і заживляти наших споживачів, давати електроенергію і тепло. Так. Чи всі наслідки атаки, масованої атаки 2 січня по столиці вдалося зараз ліквідувати? Так, було пошкоджено декілька ліній електропередач, всі вони вже поремонтовані, споживачів заживлено. На щастя, серйозних пошкоджень саме енергетичних об'єктів не було. Хоча, як ми бачили, атака була достатньо масованою і дуже загрозливою для всіх об'єктів, не тільки енергетичної інфраструктури, але дякуючи нашим ПВО, Збройним силам вдалося все-таки відбити атаку, і енергетичні об'єкти в тому числі не постраждали. Ми розуміємо, що найскладніша ситуація в прифронтовій зоні, але де ще, в яких регіонах енергетики відновлюють енергопостачання, і чи тільки з обстрілами це пов'язано? Не тільки з обстрілами. Звичайно, в прифронтових територіях, прифронтових регіонах ситуація гірша саме через обстріли з енергосистемою. В той же час буває, звичайно, у нас відключення через погодні умови. От, наприклад, за останню добу близько 48 населених пунктів, в основному це регіон Волинь, були відключені через погодні умови. Але, звичайно, там, де несприятливі погодні умови, коли вони покращуються, енергетики дуже швидко відновлюють. Складніша ситуація в прифронтових, тому що там важче все це робити. Так, і синоптики у нас прогнозують значне похолодання вже за кілька днів. Чи готова до цього наша енергосистема? І чи є у нас запасні плани на випадок критичного зростання навантаження на енергосистему? Ми постійно прогнозуємо, вірніше, розробляємо різні сценарії, орієнтуючись на різні прогнози, в тому числі погодні, які можуть бути. І, звичайно, ми розуміємо, що з похолоданням, з значним зниженням температури у нас буде ріст споживання. Однак генерація на сьогоднішній день готова для того, щоб покривати цей ріст споживання. Якщо не буде додаткових пошкоджень або порушень, обстрілів, то ми повинні своїми силами пройти ці пікові споживання через похолодання. В той же час ми закликаємо наших споживачів для того, щоб полегшити енергетикам їхню роботу, все-таки в пікові години розумно відноситися до споживання електроенергії, намагатися переносити використання найбільш енергоємних предметів, обладнання на інші години, не пікові, для того, щоб нам простіше було, тому що оскільки великою є ймовірність і обстрілів, в тому числі, і, звичайно, коли температура нижче нуля або набагато нижче нуля, то і відновлювати ті пошкодження, які можуть бути, набагато важче. Тому дуже просимо наших споживачів все-таки допомагати нам. Дуже гарний у вас ролик був от перед нашим включенням, такий надихаючий. Дуже хочеться, щоб люди дійсно дослухалися до тих порад, які ми даємо, і допомагали нам, і разом ми успішно пройшли цю зиму і холоди, які надходять. Дякуємо за те, що оцінили наш ролик. Ми дійсно своїм прикладом, журналісти та журналістська спільнота, ми намагаємося також звернути увагу, що варто дослухатися до порад і рекомендацій, до закликів енергетиків, тому що вони від початку війни роблять неможливе. Ну і, власне, як і всі ті, хто на своїх місцях, наостанок хочу спитати, пані Світлано, чи вистачає взагалі енергетиків, працівників в умовах, ну, і
того, що росіяни часто і вбивають тих енергетиків, обстрілюючи повторно місця влучань в прифронтових зонах. Ну і, звичайно, також в умовах того, що Збройні сили України зараз потребують нових мобілізованих. Так, дійсно, енергетика – це практично такий же фронт, як і фронт на передовій. Тому ми маємо, на жаль, і велику кількість загиблих енергетиків, поранених, особливо в прифронтових регіонах. Ми намагаємося поповнювати ряди наших ремонтних бригад. Звичайно, є частина енергетиків, які і мобілізовані. Однак ми намагаємося так організувати ремонтну кампанію, що якщо не вистачає в якомусь регіоні, а в основному це може бути в прифронтових, через безпекову ситуацію, через ті ж самі обстріли ремонтних бригад, колеги з інших регіонів долучаються і допомагають, тому що, чесно кажучи, кожен з них, кожен з наших енергетиків, вони розуміють, яка зараз місія на них, і намагаються гідно нести цю місію. І ми бачимо результати разом з вами. Дякуємо тим, хто несе світло нашим Прометеям. Енергетикам Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами на зв'язку. Дякуємо за коментарі і відповіді.